Бессараб Андрій Федорович. Мешкаю в місті Чугуї в Харківській області. Службу я проходив в 311-му інженерно-технічному батальйоні. У 2014 році я призвався першою хвилею і відслужив, демобілізувався. За місяць знову призвався п'ятою хвилею. І десь за пару тижнів до закінчення п'ятої хвилі потрапив в полон. І так сталося, що трошки продовжив свій термін мобілізаційної служби ще на рік і майже 8 місяців. Ну, дуже добре попрацював, допоміг досвід той, який я набув за своїм фахом як інженер-будівельник, тому що саме спорудження фортифікації, фортифікаційних загороджень – це, в принципі, і є інженерно-будівельна робота, тому в цьому плані вже ж було, може, легше або простіше, ніж іншим, хто не мав до цього якогось досвіду. А взагалі самоставлення до армії, до війська в мене, як я вже казав, дуже серйозне, тому що я народився, виріс і прожив все життя в армії, бо батько був військовим. Ну, коли ми потрапили в полон, перший місяць перебування мене особисто тримали в Донецьку. Там комендатура, там їх було багато, в одній з комендатур тримали полонених, нас там було близько 30 людей. Перший день мого потрапляння в полон мене відвезли до їхнього головнокомандувача, так би мовити, це такий невелика така людина, з ростом десь трошки, може, більше 1.50 м, і з погонами як генералісимуса. Здається, до війни він був директором Донецького цирку. От. І після нашого спілкування він особисто пообіцяв мені, що мене не відпустять і не обміняють. Коли нас перевели з Донецька, перевезли в Макіївську колонію, так сталося, на якоїсь, там, може, через місяць-два, на якоїсь з прогулянок нас виводили в закриті зарішочені дворики на прогулку раз в день. На якоїсь прогулки так щось само собі склалося, якісь рифмовані думки почали з'являтися. Сам начальник тої комендатури, де нас тримали, чомусь так захотів, позвав, відізвав мене окремо і дав мені свій телефон і запропонував зателефонувати рідним, попередити, що живий і здоровий. І все. Після того такої можливості не було. І нас там тримали на так званому особливому режимі. То є, знаєте, така тюрма в тюрмі. І доступу до нас не було ні в кого. І тому там були тільки військовополонені. Питання про звільнення або обмін за період перебування в полоні підіймалось дуже часто. Дуже часто навіть декого возили вже на обмін, але обмін не ставався і люди повертались назад. Тому насправді люди, хто перебував в полоні, зі мною особисто, ну, вже через певний час переставали вірити в те, що обмін відбудеться, і для себе вирішили, що радіти тому, що сталося, обмін сталося, можна тільки тоді, коли вже безпосередньо будемо на своїй землі. Це людина, яка не знає своєї історії, не має майбутнього, тому це надзвичайно важливо. І зараз ми маємо, до речі, можливість, завдяки тому, що відкриваються якісь архіви і тому подібне, де є реальна фактична історія України, ми маємо можливість її вивчати. Треба максимально зосередитись на тому, щоб доносити справжню правдиву історію до українців. І насправді я вам хочу сказати, що мене дуже цікавить історія взагалі УНР, історія існування і історія цих подій і подвигів, які тоді звершували ті люди. Я також читаю і літературу, і намагаюся дізнаватись історичні факти про існування Української народної армії. Тому цікаво дізнаватись і історію, біографію людей, тим більше, що люди виявляються земляками, так, і
Олекса Антипів, так же, як і я, народився на Харківщині. Ми є земляками з ним, і це дуже приємно.